Осінь багата на фрукти, овочі, а ще достигають дуже смачні горіхи. Тож про струнку фігуру та горіхові вподобання будемо говорити з Олесею Тимохіною. Олеся – психологиня, спеціалістка з харчової поведінки, тож я думаю, що наша тема якраз дуже добре підійде для усіх людей, які хочуть нормалізувати свою харчову звичку. Тобто, як харчуватись правильно, як харчуватись якраз такої пори року, коли вже прохолодно стає. Ну і, звичайно ж, про все це поговоримо. Рада вас бачити, пані Олесю. Здравствуйте, Юлія. Так, з приводу першого питання, ну от я хотіла якраз додати, що весна – це такі от, знаєте, як пробудження організму, так? Літо – це коли ми більше їмо, мабуть, фруктів, овочів, так? І така свіжість в нашому організмі. А от осінь і зима – це якраз та пора року, коли хочеться їсти чогось, мабуть, жирнішого. Хочеться чогось смачненького, може солодкого, так? Тобто нам не вистачає сонця і нам хочеться, от хочеться дуже чогось такого поповнення для того, щоб нам почуватись добре, щоб мати настрій гарний, так? Це все дуже пов'язано. Звісно, да. І, в принципі, це вполне обосновано, тому що осінню дійсно нам хочеться жирненького, і орехи – це просто ідеальний продукт, тому що, ну, крім жирів, в них дуже багато різних вітамінів, мікроелементів, которые очень-очень сконцентрированы, намного больше, чем в овощах и фруктах. И поэтому, ну, это прямо супер еда для осени. Тем более, там очень большое количество белка еще к тому же. И наш организм не зря хочет орехов. А чему он не дарма? Бо он знает, так? Знает. Тобто, але ж є люди, які, мабуть, можуть допастися, як то кажуть. Да. І до горіхів, і до чого б там не було, так от якраз, мабуть, фахівці з харчової поведінки розуміють, що треба сказати цим людям, які дуже багато їдять і не мають міри. Скільки горіхів, наприклад, чи будь-чого іншого можна з'їдати за один раз? Вот здесь, конечно, все хорошо в меру, да, орехи очень полезны, но, да, как жирный и насыщенный продукт, они, конечно, имеют свои ограничения. Конечно, если мы съедим таких прекрасных орехов грецких килограмм, да, то пользы нам, конечно, не будет, потому что они достаточно калорийные, да, там очень классный спектр витаминов, хотя бы этот же йод, который нам необходим, отличные витамины для головного мозга, но есть тоже свои ограничения, потому что, в принципе, 3-5 орешков нам вполне достаточно для дневной дозы. Больше нельзя, потому что калорийность очень-очень высока и возможность аллергических реакций. Ну і справді, якщо людині хочеться солоненького, наприклад, от, да. Чи досліджували ви таку в організмі властивість, як чогось, коли хочеться? Хочеться солодкого, то з чим це пов'язано? Якщо це, наприклад, солоні якісь фрукти, овочі, чи просто сіль люди дуже часто додають, то теж про що це говорить, ну і так далі. Так, да, звісно, дуже часто, ну, якщо взяти психологічний аспект, коли... Хочется сладкого, хочется обычно чего-то там, ну, чтобы тепленького, чтобы пообнимали, пообниматься. Ну, особенно детки, да, если просят они сладкого, надо спрашивать, а что ты хочешь? Что за этой конфеткой? И приобнять ребеночка, дать ему конфетку, и он тогда съест намного меньше этих конфеток. А потім другий раз ще прийде за цукеркою, бо йому ж хочеться тепла. І ще пообніматися захочеться. Ну, поэтому, да, действительно, за этим очень много стоит. И опять же, да, осенью, чтобы не переедать, надо утепляться. Или есть все тепленькое, горяченькое. Тогда есть возможность не переедать. А, до речі, часто жінки, мабуть, більше страждають тим, що вони їдять більше, так? Чи чоловіки теж? Ну, от як, чи ви проводили для себе особисто якісь дослідження? Ну, мужчини, звісно, теж люди, да? І вони теж їдять, да, вони теж хочуть їсти жирненьке, і сладеньке, і більш калорійне. Ну, є такі секрети, да, коли, допустим, гарячий суп, вот прям суп горяченький с разными специями, он может спасти от конкретного переедания в течение дня. Один раз на день, так? Суп? Ну вот если мы пообедаем именно супом, а не чем-то таким прохладным, там, или бутербродом, или там, я не знаю, салатиком каким-то, именно таким насыщенным супом, овощным, с разными приправами, пусть даже там с кусочком мяса,
он нас обезопасит от переедания. Но если мы туда еще и добавим немножко орешков, например, да. Так, дуже цікаво, дуже цікаво. Це буде взагалі отлично. Ну, а взагалі ж кажучи, горіхи, вони настільки калорійні, що деякі люди бояться їх їсти. І особливо, якщо хочуть схуднути. Але тож теж хибна думка, бо горіхи можуть нас наситити на цілий день. Звісно, звісно. Ну, взагалі, це ілюзія, що якщо ми хочемо похудіти, то треба їсти там варену морковку, якийсь обезжирений йогурт. Нам обов'язково потрібні жири. А в орехах они очень высокого качества, эти жиры. Ну, никакой, я не знаю, другой жир не заменит там, я не знаю, в той же курице жир, который есть, допустим, в тех же кедровых орешках. И если мы салатик свой посыпем сверху орешками, то мы, конечно, очень большую пользу для себя сделаем, потому что в кедровых орешках очень много железа и жиров, которые питают наше сердце. Угу. Пані Лесю, ну от якщо люди хочуть і справді нормалізувати своє харчування після літа, от вони приїхали вже з відпочинку, багато хто зараз ось якраз вересень присвятив своїм відпочинкам, так, хто ще не встиг влітку, і готуються вже зараз до зимового періоду. Харчовий процес, він повинен продовжуватись нормально. І нам для того, щоб його нормалізувати і підготувати, нам ще потрібно щось додавати. От ваші рекомендації, щоб ви порадили, як з боку психологічного налаштуватися, що додавати, а чого, можливо, і не треба, можливо, чогось уникати. Нам обов'язково потрібно розуміти, що да, в зв'язку з похолоданням у нас може увеличуватися бажання поїсти. Нам це потрібно розуміти. И мы должны для себя составить оптимальное меню. Когда мы захотим жирного и сладкого, то это могут быть, ну, даже большая какая-то часть овощей, тушеных, горячих, со специями. Тогда мы просто по калорийности не наберем столько калорий. По поводу сладкого, да, если нам хочется сладкого, есть, да, действительно такие приемы, например, есть белок, чтобы не хотелось сладкого. Взбитый? Чи який? Чи просто любой белок, варений? Яйцо, кусочек грудки, там, я не знаю, кефир попить. Если мы употребляем белок, нам меньше хочется сладкого. Если мы полноценно обедаем, опять же, нам меньше хочется сладкого. Ну, вот есть такие хитрые приемы. Потому что если мы едим больше сладкого рафинированно, нам еще больше хочется сладкого. Бачите, наскільки в організмі людини ось ці звички перетворюються вже на бажання, і бажання отримувати більше і більше, більше всього. А ось як люди ставляться взагалі до таких нових методів, які використовують зараз і психологи, і дієтологи, чи вони з радістю сприймають? Ну, я не знаю, как очень широкие массы, но, в принципе, мои клиенты и то, что я слышу и вижу, да, сейчас с радостью воспринимают эту информацию и считают это важным. Але ж вона змінюється, пані Лесю. Сьогодні так, може, 5 років пройде, і люди переглянуть, і будуть вже інакше ставитись до цього. Як ви думаєте, чи буде сталою ось та система харчування, яка зараз є? Бо ще 10 років тому ніхто про це не говорив, і навіть не думали, що може бути така залежність від солодкого, наприклад. Ну, говорили, що цукор та сіль, так, але зараз, ну, вже просто переглянули дуже кардинально. Я думаю, що з кожним роком все більше і більше в нашій промисловості з'являються продуктов с сахаром, с сахарами разными. Ну, допустим, мое детство, я столько не видела конфет и столько, ну, разных сладких блюд, как сейчас. И поэтому, конечно, стоит, ну, понимать, осознавать, что мы кладем себе на тарелку. И что выбор велик. На самом деле, когда мы отказываемся от сладкого, мы на самом деле расширяем диапазон других продуктов совершенно. Это сушеные там фрукты, овощи, там какие-то пастила без сахара. Но на самом деле это другой совершенно диапазон продуктов. Мы не ограничиваем, мы наоборот другие продукты выбираем. А вы радите якось людям переглянути, так, обов'язково? Бо насправді зараз і вода теж з різними домішками, і дуже багато напівфабрикатів, які додаються, ну, все додається, що нам би не хотілося мати у своєму харчуванні, так? І, можливо, люди звикли, наприклад, їсти там ковбасу,
чи там хліб, так, а ми і все. Бутерброд ви з'їли, і невідомо, чи користь була для вашого організму, чи можливо ви просто посадили його на декілька днів, ось в дуже незручне для нього становище. Ну, действительно, на таком огромном рынке продуктов, да, нам надо очень хорошо ориентироваться и понимать, и выбирать себе продукты. Ну, для этого вот мы с вами встречаемся, для этого я делюсь информацией. Ну, информации много. При желании каждый человек, благодаря своим знаниям и диетологии тоже в том числе, может себе создавать меню. А вот, как вы думаете, зараз дуже багато людей, які переглянули харчування і перестали, наприклад, їсти глютен, так? Да. Є люди, які перестали вживати борошно взагалі, так, відмовились від нього. І колись ми про це теж не думали, не замислювались, а зараз з'явилось так багато різних дієт, і вони з кожним роком збільшуються. І вже тепер і є попит, і є пропозиція. Дуже багато зараз виробників, які можуть вам пропонувати те, що вам підходить. Воно, звісно, буде коштувати трошки дорожче, але воно є. Да. І люди з радістю сприймають таку інформацію. Як ви думаєте, чи це справді веде до того, що люди будуть здоровішими, чи це, можливо, знаєте, як маркетинг працює, і разом з ним, і ще і люди, які схильні до того, щоб мати більший вибір? Я считаю, что если есть основания, то надо выбирать продукты без глютена. Если есть аллергия, какие-то реакции. И, ну, если нет оснований, то тогда это, ну, возможно выбирать, возможно не выбирать. Но все хорошо в меру, опять же, да? Ну, глютен, да, это недавно появилось, там, боязнь глютена. Если есть основания, конечно, нужно искать продукты без глютена. Ну, я ну, тобто, так скажу. Ну, так, звичайно. Медицинські основання, щоб вибирати продукт без глютена. Ну, от є люди, що просто от чують, слухають і приймають таку інформацію, і, наприклад, не вживають борошна, хоча немає таких у них даних, на які можна спиратися, і зовсім відмовитись від хліба. Як ви рекомендуєте, ну, взагалі, як психологиня, чи бачите ви, ну, таку, можливо, вже поведінку людей, які починають обирати вже те, що їм зовсім не потрібно? Ну, с психологической точки зрения я очень настороженно всегда отношусь, когда люди начинают избегать, бояться каких-то определенных продуктов. Это может уже начало быть заболевание, орторексии, когда человек боится продуктов, когда он выбирает исключительно здоровые, потом минимизирует вообще это количество продуктов. Ну, здесь важно понимать, насколько, ну, насколько в человеке это развито. А зараз дуже багато таких випадків, і вони, мабуть, будуть збільшуватись. К сожалению, да, поэтому сейчас, ну, орторексия – это прямой путь к анорексии, да, тоже мы слышали, когда человек вообще ограничивает себя в продуктах, и в итоге даже есть летальные исходы. Ну, поэтому очень важно, потому что там, где есть ограничения, там есть или срыв, или ограничения еще более тогда усиливаются. А с чем они могут быть пов'язані? І часто ми бачимо дівчаток, які настільки хочуть мати ідеальні форми, що готові відмовитися іще в молодому віці. Тоді, коли вони ще не сформовані, ще не зробили усе для того, щоб їхній організм мав здатність. Ну, дівчаток, я маю на увазі, вони ж повинні народжувати дітей, мати здорове покоління і так далі, і так далі. Ну, і хлопці так само. Теж можна сказати про це. І їм теж дуже важко в цьому світі зараз знайти для себе той оптимальний варіант, який би їм підходив. І все. І люди починають переходити вже на зовсім інший рівень. Їм щось не підходить, а можливо їм все підходило би, аби вони не ставилися так з самого початку до цього. Чи є ваші рекомендації, для, особливо для тих дівчат та хлопців, які в такому молодому віці вже починають ось так ставитись до харчування? Ну, мои рекомендации скорее для родителей, потому что девочки, они, как правило, не замечают, что они, ну, начинают делать со своим организмом. Но я бы обратила внимание родителей, если девочка вдруг худеет, да, что она ест, как она ест, что вообще происходит с ее здоровьем, потому что, ну, действительно, вторая сторона медали вот излишнего увлечения здоровым образом жизни, да, когда начинают развиваться вот эти патологии.
Ну, к сожалению, так, да. Потому что многие девочки, которые приходят ко мне на прием с анорексией, они начали с того, что они увлекались именно здоровым образом жизни. Потом все больше и больше себя ограничивали и пришли, ну, к заболеванию. А як ви думаєте, це от така от мода? Ну, це настільки зараз така соціальна проблема, на ваш погляд, що спонукає дівчат, ну, от, які приходять до вас, наприклад, да. Так? Да. Які вже з проблемами, ну, анорексія, це дуже серйозна проблема, з неї да, можна виходити серйозно. Багато років, тобто, і можна ще і добре, якщо вийде, може і не вийти це. Да. Ну, социального характера, так, проблема? Это социального характера проблема, ну, и к тому же, вот, действительно, увлечение здоровым образом жизни, излишняя увлеченность, когда, ну, теряется 1 килограмм, потом входит во вкус, в принципе, анорексия – это и генетическое заболевание в том числе, получается, удовольствие происходит от того, что нет еды, легкость, эйфория. І чоловік тоді просто перестає їсти. Ну, це взагалі страшно, тому що людина, в якої втрачаються будь-які бажання, це дуже погано. І як вона потім... Але психологічно це можна вирівняти. Мабуть, перше – це психологічна проблема, так? А далі це вже фізіологічна. І які є рекомендації? Можливо, мами зараз послухають, чи тато чийсь почує, і щось будуть робити люди? Да, если они видят, что у ребенка такое начинается заболевание, если есть ограничения в еде, если теряет вес, надо обязательно вести к специалисту. К сожалению, ну, самим эту проблему решить уже нельзя. И при помощи специалиста, когда приходит ребенок и больше понимает о своих желаниях, именно о своих желаниях. Да, действительно, вы сказали, происходит такое капсулирование внутри себя. И действительно, вот эта энергия, когда есть желание, когда можно выражать свои эмоции, да, она помогает выбраться из этого заболевания. А виходить, що ось ці люди, вони не хочуть так спілкуватися, так? І якщо вони вже обрали собі той шлях, то лише спеціаліст може розібратися, що ж там не так. Чи можна заставляти, наприклад, людину їсти? Ні. Не можна? Ні. Ну, потому что будет еще хуже, будет обратный результат. И эта проблема обычно такая очень стыдная, они замалчивают и доводят, ну, девочек до уже критического состояния, когда, ну, специалисты просто кладут и просто под капельницы откапывают, потому что иначе по-другому спасти жизнь уже нельзя. Пані Лесю, ну, насправді так не хочеться на таких негативних нотках завершувати да, нашу програму. І поэтому лучше їсти орешки, тому що це класні антидепресанти, тому що дійсно і роботу мозку вони улучшають, і сердечку нашому допомагають. Ну, от, наприклад, опять же, якщо брати орехи, ну, прекрасний бразильський орех, тому що там селен для щитовидки, для нервної системи. В общем, макадамський горіх. От, ну, мені здається, що він найулюбленіший майже в усіх, бо він смачний такий, і там він жирний, так, і дуже багато горішків можна з'їсти за один прийом. Ну, я чула, що не можна. Краще з'їсти їх, ну, може, до десятка, так, якщо вже про ці горішки. До десятка. Міндаль. От, кстати, міндаль лучше в водичці замачувати, тому що він тоді лучше усваивается. Тоді його клітчатка така становиться хрустящая. И она, ну, лучше, и этот и магний, и фосфор, он лучше усваивается. И миндаль тоже не больше десятка орешков. Так, ну якщо ті самі дівчата, про яких ми вже почали говорити, от, які їли страждають, міндаль, от, да. Якщо вони будуть їсти горіхи, то нічого їм не буде страшного. Вони будуть краще себе почувати, будуть посміхатися, ну і, можливо, захочеться їсти, буде бажання стати здоровішою, буде бажання мати щасливих, здорових дітей, і все буде добре. Орешки – це ж наша ендокринна система, да? От ці жири, ну, кстати, мужчинам вони теж дуже полезні. А як же, так? Потенцію повишають. Грецкие орехи, и миндаль отлично действует, и фундук, так что, ну, мужчинам очень рекомендую. Ну що ж, я так думаю, що будуть усі зараз в сезон їсти горіхи. Горіхів треба їсти ось так, як сказала вже пані Лесю. Ну, нехай кожного дня, так, коли сезон. Каждый день по чуть-чуть. Але потрошки. Ну, запасатися кілограмами нет смисла просто.
пожалуйста. Так, ну і все буде добре, звичайно ж, конечно. Хочеться, щоб всі ми були здорові. Я вам дуже дякую за позитив, ось за ту інформацію, яку ми почули сьогодні. Ну, найперше, чого людям не вистачає, коли вони не їдять, так, це тепла. Це тепло, просто да. Нормальних стосунків людських, а вже далі, то вже все решта, так? Все докладеться, як то кажуть. І треба любити один одного, ну і потім не буде проблем. Та де орішкові ми не переїдемо? Так, ну чекаємо вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.